Привіт! У студії «Покоління Z» – програма, яка допоможе тобі розібратися у собі та навколишньому світі. І я її ведучий Тимофій. Сьогодні у програмі. Як перетворити серветку на цукерку? Навіщо людині боксерська груша? Як приготувати американські панкейки? Та що робити, коли немає Wi-Fi? Взагалі, у мене є ще і співведуча – Галя. Але сьогодні вона вирушила на важливу місію. Галя мусить знайти у Києві ось цю людину. Кажуть, він об'їхав півсвіту і скрізь змушував предмети зникати, а кроликів з'являтися. Ми не могли обійти таке увагою, тому пожертвували найдорожчим – ведучою зі студії. Добрий день, з вами я, Галя Рачук, репортерка «Покоління Z». Ми сьогодні тут, щоб розпитати в Самюеля про його магічну роботу. Самюель Джананджелі – ілюзіоніст, мандрівник, вчитель французької початкової школи у Києві. За останні 7 років виступав у Єгипті, Йорданії, Індії, Непалі, В'єтнамі, Камбоджі, Україні та його рідній Франції. Бонжур, Самюель. Бонжур, Галя. Всім привіт. Donc aujourd'hui, on va vous poser quelques questions à propos de votre travail de magicien. Qu'est-ce que être magicien? Qu'est-ce que vous faites? Magicien, c'est donner du rêve aux gens. Alors, c'est un peu joli de dire ça, mais concrètement, ce qui me plaît dans la magie, c'est qu'on donne du sourire aux gens. Donc, c'est très merveilleux. Donc, vous aimez aider aux gens à réaliser leurs rêves, c'est ça? C'est ça, c'est un peu ça. Alors, réaliser les rêves, c'est un peu gros, mais On peut utiliser la magie. Donc déjà, en tant que professeur, je l'utilise pour mes élèves, pour les motiver. Quand ils travaillent bien, ils ont un tour de magie. Et résultat, ils travaillent. Ça, c'est bien quand même. Et il y a aussi, c'est un fait intéressant, je fais beaucoup de magie dans les hôpitaux aussi. Et c'est vraiment quelque chose de très fort pour moi et pour ces enfants-là, de les voir sourire quand ils voient la magie. Et il a été prouvé scientifiquement que lorsqu'un enfant sourit, il commence à guérir. Quel est votre souvenir le meilleur de magicien? J'ai beaucoup de bons souvenirs en magie, puisque en fait ça apporte des émotions positives. Un des meilleurs souvenirs que j'ai, c'est tout simplement en fait quand je suis allé en Inde. Là-bas en Inde, on est allé faire de la magie pour les enfants dans les bidonvilles. Alors les bidonvilles, donc des gens très très pauvres. Et on a reçu un accueil merveilleux. Les enfants, ils nous ont fait des grands sourires. Ils étaient tellement heureux qu'on était encore plus heureux qu'eux. Et quelle est votre inspiration? Oh, mon inspiration? J'aime beaucoup, pour mon spectacle enfant, j'essaye de m'inspirer des cartoons, des dessins animés. Pourquoi? Parce que ça fait beaucoup rigoler les enfants. Vous pouvez me montrer un tour de magie, s'il vous plaît? Je veux le faire, je sais pas, peut-être dans le studio, ou le montrer à ma sœur. On va faire un petit tour avec une pièce de monnaie. D'accord. D'accord? Alors, une pièce tout à fait normale, hein, tu peux la regarder. Elle n'est pas ukrainienne, oui. Mais elle est normale. Et pour ça, je vais remonter mes manches. Moi, j'ai besoin de les remonter? Après, tu vas avoir besoin. Parce que l'idée de ce tour, c'est de faire rentrer cette pièce dans le bras. D'accord. L'idée, donc, c'est vraiment de frotter pour qu'elle puisse rentrer dedans. Il faut être juste un petit peu patient. Je frotte, je frotte, je frotte. Ça marche pas toujours du premier coup, faut savoir. Ah, c'est en train de chauffer. Je crois que ça rentre. Waouh ! Et là, maintenant, je vais avoir besoin de ton souffle magique. Voilà. Grâce au souffle magique, on la fait réapparaître. Waouh! On apprend? Oui. Attention, il faut du travail pour cette fois. On remonte la manche. Ça? Comme ça. Tu fais très bien pour l'instant. Ah. Voilà. D'accord. Pourquoi? Parce que le spectateur
déjà, s'habitue à ne pas voir la pièce. Tu dis que la pièce va rentrer, et à un moment, tu la fais tomber. Ah, tu la fais tomber sur la table, ça c'est important. Voilà. Je ne suis pas aussi douée. C'est normal, il faut persévérer. On n'y arrive jamais du premier coup, c'est normal. Elle tombe sur la table, et là, tu fais comme si c'était pas fait exprès. Donc, tu la récupères. Mais regarde le secret. Au moment où tu la récupères, tu fais en fait semblant. Là, elle est partie. J'ai fait semblant. Je n'ai plus la pièce déjà. Je l'ai fait tomber sur mes jambes. Voilà. Bon, après, l'idée, c'est d'être naturel, Galia. Voilà, c'est bien. Et là, tu fais croire que tu as la pièce et tu la mets dans le trou. Tu attends un petit peu. Et maintenant, avec un petit souffle, si tu veux, tu montres que ta pièce a disparu. Waouh ! Et voilà. Et à la fin, on fait comment ? Pour la faire réapparaître ? Ouais. Alors, pour la faire réapparaître, normalement, si tu as bien visé, elle se trouve sur tes jambes. Oui. Et donc, on va détourner l'attention. Ça, c'est quelque chose de très important en magie. Détourner l'attention, ça veut dire que, en fait, on va faire en sorte que les gens regardent à un autre endroit. Mmh. Et donc, je vais dire que la pièce remonte dans ma main. Et au moment où elle remonte, là, personne ne regarde, mais ma petite main là va aller chercher l'autre pièce. Voilà. Elle prend la pièce, voilà. Et toi, tu souffles ici pour que les gens regardent ici. Et ensuite, tu vas ramener la pièce. Et voilà! Магія чи не магія? А Галя знову з'явилася в студії. Привіт! Галю, привіт! Ну, як там було? Ну, все супер. І тепер кожен раз, коли хтось буде мене бісити, я буду перетворювати його на цукерки і буду смакувати ними. Краще зразу бити. Ну, бити ще треба вміти. А от Катя вже, напевно, навчилася. Хеллоу! Це Катя Валіцька та рубрика «Спорт». Сьогодні ми у місці, де всі зосереджені, дуже сильні та у величезних рукавицях. Здогадалися, де ми? Ми у боксерському клубі. Ходім, подивимось. Доброго дня, я Катя. Давайте знайомитись. Доброго дня, Катя, я Валентин. А взагалі, з якого віку можна починати займатися боксом? Можна займатися в 12 років, але багато починають раніше займатися, там, з 7, з 8, у кого як виходить. А можна мені спробувати побоксувати? Саме головне в ударі – це зжати кулак, то місце, яким ти будеш бити. Правильно зжати, ні, от сюди пальчик, да, і довернути, ударити правильним місцем. Повір, потрібно просто точно, а не от з розмахом сильно. Вот бокс этим и отличается, что он техничный такой вид спорта. Где нужно, да. Вот ты сейчас бьешь прямые удары. Вот ты сейчас бьешь прямые. Потом есть в боксе еще снизу удары. Снизу. И есть сбоку. Какие якости развивает этот спорт? О, этот вид спорта развивает много, ну, качеств. Скорость, силу, точность, концентрацию, внимание. Ну, он очень такой сложно координированный вид спорта. И вот смотришь на меня. Вас тебя, да, бьют, а ты уклоняешься. Так раз, нет, или смотри. Вас. Нет, нужно так плечиком, так раз, ага. К колену. Вот так, смотри. Смотри на меня. Так, колено, плечо к колену так. Раз, сложиться так. Уклониться. Вот меня бьют, вот ты меня бьешь, я так. А так раз, уклонился. А теперь я тебя давай. Так, раз, уклонился, да, в другую сторону теперь. Раз, плечиком, плечиком к колену так. Раз, сложиться так. Оп, как книжечка. А с какого веку вы начали заниматься боксом? Я начал в 12 лет заниматься боксом. Це вас батьки заставили? Ні, абсолютно. Мамі завжди не подобалося, що я займався боксом. Вона завжди переживала, що я пропускаю удари в голову, там мені тяжело, я постійно переживаю, то з синяком, то з ссадиною, то з царапиною. Ну. Коли ви перший раз зайшли в боксерський зал, у вас ну, відразу ж почало все виходити? Ні, ну, звісно, багато упражнення, движення нові, ти їм учишся, але потім, впоследствии, ще залежить від тренера, як тренер. Ти мене б'єш боковою, допустим,
А я так раз і ныряю. От я тебе б'ю так, і ти так раз, як в воду так нырнула, винырнула. Ні, ти ж в воду не так ныряєш. Присядь отак, раз, сел, встал. А ну, давай, тебя б'ю, ти раз, вот это защита уже, видиш? Вот так ти можеш, ну не так низко. Молодець, давай опять. Ось, наприклад, дитина, яка займається боксом, коли дуже темно, вона може йти до неї, почне хтось лізти. Вона може сказати, я займаюся боксом, і від неї там відчепляться. Ну, вона, звісно, може так сказати, але взагалі бокс, як би, чоловік займається боксом не для таких ситуацій. Він займається для чогось, для досягнення якихось, для успіху свого, ну, розвитку свого. Він збігає таких ситуацій. Повісьте собі таку грушу у студії і бийте її, як роблю це я. Займайтеся спортом, і нехай буде з вами сила! Спасибі, Катю. Завтра почепимо. Моя бабця казала, що сало – сила, а спорт – могила. Я не те, що з нею згодна, але думаю, що спорт – спортом, а смачна їжа – смачною їжею. І тут я з тобою цілком згоден. Ніщо не робить мене таким сильним і витривалим, як смачний сніданок. Бажано якийсь винахідливий. Найвинахідливіший сніданок, який я коли-небудь бачила, це арт-об'єкт Елен Дедженерес. Вона зробила портрет Джастіна Бібера із панкейків. Я сподіваюся, що наш герой тижня теж вміє готувати Бібера. Або я не розумію, чому наша репортерка так раділа інтерв'ю з ним. Сьогодні у рубриці «Герої тижня» гість, біля якого відразу хочеться чогось смачненького. Це Данило Ківа. Знайомтеся, Данило Ківа, 12 років, найвідоміший юний кулінар та футболер в Україні. Привіт, Данило. Зазвичай у цій рубриці ми просто розмовляємо з людьми, але з тобою так не вийде. Не хочеться втрачати нагоди і щось приготувати, та ще й спробувати твою страву. Окей. І сьогодні ми будемо готувати смачні панкейки, а ти будеш їх куштувати. Звичайно. Ну ось. Для приготування панкейків нам знадобиться борошно, сода, сіль, цукор і лимонна кислота. Ми все це змішаємо, саме сухі інгредієнти. Потім додамо туди масло, молоко і, звісно ж, яйця. І зробимо тісто. Посмажимо наші панкейки. І після цього зробимо подачу, поліємо медом, додамо ягідок. У тебе є щось таке, чого б ти зовсім би не з'їв і нікому б не порадив? Шаурму на вокзалі. І оцю лапшу, яка заварюється за 3 хвилини з чайника. Ну що ж, почнемо. Спочатку змішаємо всі сухі інгредієнти. Нам треба 1,5 чайних ложки соди. Чудово. Дрібка солі, щоб підсилити смак. 1/4 чайної ложки лимонної кислоти. І 2 столових ложки цукру кидаю. Візьмемо венчичок і перемішаємо це. На, мішай. Добре. Все, підходить. Давай. Тепер будемо замішувати вже тісто. Дивись, нам потрібно молоко 200 мл. Тікс. Отак от десь. Розіб'ємо одне яйце. Тепер олія. Скільки нам треба олії? Нам треба 3 чайних ложки. І треба це все перемішати. Спочатку повільно, щоб наше тісто не було по всій квартирі, а потім вже можна скоріше. А у тебе є якийсь короткий рецепт, який, наприклад, коли немає часу щось готувати, але ти так на швидку руч взяв і зготував? Швидко – це хвилин 20. У мене рідко бувають такі моменти. Але коли таке буває, я готую каопат. Наше тісто готове і можна вже смажити його. Коли є отакі бульбашки, їх багато, вже час перевертати. Вони дуже легко відходять. Бачиш? А ось цей вже час знімати зовсім. І цей, напевно, також. Як так красиво оформити, щоб було красивіше, ніж смайлик кетчупом на макаронах?
Зараз покажу. Я тобі розкрию секрет. Так ще роблять, коли роблять фуд-фотографію, знаєш, коли ти дивишся на фотографію, і там все так ідеальне. І все так дуже сильно блищить. Беремо мед, поливаємо верхній млинець. Тепер ягоди можна? Да, тепер можна ягоди. Дивись. Ще м'ята. Можна куштувати? Зачекай. Можна куштувати. А чим ти ще займаєшся, крім кулінарії? У тебе є ще якісь хобі? Крім кулінарії, я люблю займатися кулінарією. Ось, а після кулінарії я ще кулінарією займаюся. Я займаюся спортом, я вмію їздити на роликах. Я знімаю ролики зі своїм братом. Як тобі? Дуже смачно. Я теж так думаю. Галю і Тимофію, сподіваюсь, ви мені не сильно заздрите, але я тут добре попоїла. Дякую, Даниле. І пам'ятайте, світ може змінити кожен. І кожна. Отак. Майбутнє вже під носом. А це значить, що все, що ви робите зараз, треба десь фіксувати, бо прийде і сліду не залишиться. Можна це робити на власному YouTube-каналі. Наприклад, Свят Лісовський розповідає на своєму каналі про те, як він зробив спіннер, як гуляв у Межигір'ї і чим зайнятися, коли немає вай-фаю. Саме його ми попросили на день помінятися місцями з його татом. Побачимо, що з цього вийшло. Це Свят Лісовський, 11 років, влогер, шукач пригод, конструктор. Сьогодні він буде розбиратися в тому, що таке доповнена реальність. А це Олександр, UX-дизайнер. І ще засновник освітнього проєкту The Future News. Сьогодні він дізнається більше про звичайний день свого сина. Сьогодні ми вирішили зняти ремейк на відео мого сина, коли він провів цілий день без Wi-Fi. Спочатку треба або знайти в інтернеті, або самому зробити 3D-модель. Потім треба підготувати файл, потім просто закинути на флешку, поставити на принтер і він буде друкувати. Коли немає інтернету, я згадую про те, що у мене є багато батарейок, які треба викидати. Чому їх викидати? Тому що особливі місця. Тому що одна батарейка забруднює приблизно 5 квадратних метрів землі. І тому їх треба збирати в Україні спеціалізовані коробочки, які потім їх перероблюють. Треба вибирати спеціальну катушку, бо не всі підходять. І треба вибрати до print format date. Ну, потім там докрутити до якогось файлу. Ми граємо в слова. Це перший раз, що я друку в принт. Можна грати віртуально, але коли ти зустрічаєшся з товаришем і маєте можливість побачити один одного, поспілкуватися, пограти в якісь ігри, це набагато краще. Alexa, what time is it? The time is 12:32 a.m. З товаришем можна поїхати кудись у подорож, поїздити на велосипеді, полазити десь на якихось мотузкових парках. Це може бути активні ігри. Я думаю, що крутіше гутати на роботі, бо тут ти можеш робити якісь там дизайни, щось прикольне. В школі теж добре, але тут краще.
Я хочу бути таким, як тато. І ми знову тут. А з нами наша улюблена доросла. Привіт, Галюню. Привіт, Наталю. Тимофію, привіт. Ну що? У нас до вас є знову кілька запитань. Я вже до цього звикла. Ставте свої запитання. Перше запитання від мене. Чому навколо так багато айтішників, економістів та юристів? Галю, я б розділила економісти та юристи та айті-спеціалісти. Наприклад, певний час тому ринок потребував багато спеціалістів з економіки та юридичних наук. Тому багато хто отримав таку спеціальність, і на сьогодні їх, можливо, дещо більше, ніж потрібно. А ось IT-спеціалістів нам не вистачає. Ось ще одне запитання. Так. Я люблю готувати, і я це роблю. Прекрасно. Але багатьом дітям батьки не дозволяють це робити. Чому? Це дуже просто. Батьки просто бояться, що дитина може собі нашкодити, опектися, порізатися. Але якщо дитина буде під наглядом, то можна виростити свого власного кулінара. От, до речі, які ти страви любиш готувати? Я полюбляю готувати усе, але не люблю десерти, тому що там дуже все має бути точно. Але я дуже люблю їх куштувати. Я десерти не люблю готувати. Галю, а як у тебе з кулінарією? Ну, насправді, у мене не все так добре, як у вас. Тому що моя коронна страва – це просто купити яблуко, нарізати його і випити йогурт разом. Ось тому ти така струнка. Дякую. Наступне запитання. Чи вам подобалися уроки фізкультури в школі? Насправді, я займалася завжди спортом. Я займалася легкою атлетикою, плаванням дуже серйозно і займалася спортивними бальними танцями. Але уроки фізкультури мені не подобалися. По-перше, мені не подобалося, що в процесі навчання треба було перевдягатися, бігати, а потім знову йти на заняття. А по-друге, у мене був дуже немодний спортивний костюм. Ну, зараз справи поліпшуються. Поліпшуються. Тому наше останнє запитання не про це, а про сучасне мистецтво. Чому ж зараз сучасне мистецтво таке дивне? І деколи навіть не схоже на мистецтво. Сучасне мистецтво – це мистецтво, яке роблять сьогодні. Правильно? Правильно. Це мистецтво, яке відповідає нашим сьогоднішнім вимогам. Тому я не вважаю, що воно дивне, що воно не схоже на мистецтво. Воно саме таке, яке повинно бути. Спеціалісти кажуть, що ми живемо в епоху постмодернізму, а він включає усе те надбання, яке було в історії мистецтва до сьогоднішнього дня. Дякую, Наталю. Приємно було поспілкуватися. Дякую вам. До зустрічі. Па-па. А тепер ми поставимо ці ж самі запитання співачці Марії Чебі. Привіт, це Марія Чеба. Я відповідаю на ваші питання. Привіт. Чому навколо так багато айтішників, юристів та економістів? Я думаю, що багато айтішників та економістів, тому що це одна з таких прибуткових професій, особливо айтішників, це професія, яка не залежить від твоєї національності. Ти можеш бути в будь-якій точці світу і заробляти свої гроші. А от економістів, мені здається, не так-то й багато порівняно з айтішниками, тому якщо ви хочете заробляти великі гроші, треба вивчати все ж таки програмування. А чому деякі батьки не пускають своїх дітей до кухні? Я не знаю, як вас, але мене батьки дуже допускали до кухні. Я люблю готувати і з дитинства мене привчали допомагати. І мити посуд, і якісь там різати овочі. Тобто, на мій погляд, ствердження, що батьки дітей не допускають, воно невірне. Якщо вони їх не допускають, то, можливо, просто дітки б'ють посуд, і вони бояться того, що в них не буде можливості його собі якось повнити. Але дітей треба на кухні допускати. Чому сучасне мистецтво таке дивне і деколи не схоже на мистецтво? Про сучасне мистецтво я не можу сказати, що воно дивне, тому що, можливо, воно не зрозуміле. Якщо воно вам не зрозуміло, треба почитати контекст. З чим воно пов'язане, чому саме так, такою формою незвичною виражається митець. Але
як на мене, то ця дивність, незрозумілість, вона в цьому полягає сучасне і взагалі усе мистецтво. Тобто ми маємо вас дивувати, глядачів там, чи поціновувачів, тому що якщо ми будемо робити зрозуміло, це не буде вже мистецтво. Це одна з найяскравіших рис цієї форми самовираження. Дякую вам. Па-па. Ось і все. Фоловіть нас на Фейсбуці та у Інстаграмі. А ми прощаємося з вами до наступного тижня. А поки ставайте кращими версіями себе.